12 приватних будинків, дитсадок та будинок культури пошкоджені внаслідок обстрілу села Розумівка Долинської громади, розповів її голова Богдан Федчук. Місцева жителька Олена Холобок каже, внаслідок обстрілу у літній кухні та в її будинку вибуло шибки. Вибуховою хвилею пошкодило двері. Це скло, воно одразу вилетіло, посипалося. Ну, добре, що воно посипалось не в будинок, а воно посипалось десь тут на вулиці. Пані Олена каже, під час обстрілу була вдома разом з двома дітьми та бабусею. О 5-й. Спочатку був перший взрив, але ніде нічого не було, був шелест ракети, а потім другий взрив уже пролетіло до сусідів. Уже одразу було полум'я. Одна дитина спала в іншій кімнаті, друга дитина спала разом зі мною, там, саме там, де вилетіло вікно. З переляку я накрила її одіялом, ковдрою і просто так от схватила. І повела там, де дві стіни було. Снаряд втрапив у господарчу споруду сусідів, каже Олена. Вони в цей момент були вдома. Від вибуху загорівся і їхній будинок, зазначає жінка. Він одразу загорівся. Одразу було полум'я. Ну, це раптово, це секунди діло. То, що будинок був пластиком обшитий, і саме тому воно, мабуть, так швидко. Хоча пожарні дуже швидко приїхали. Вони ще запитали по поводу того, що чи потрібна швидка допомога. Ну, вроді всі були ціли. За даними обласної прокуратури, окупанти завдали удару, застосувавши реактивні системи залпового вогню типу «Смерч». Один із снарядів влучив сюди, на територію дитячого садка, в якому працює пункт незламності. В закладі пошкодило дах та 11 вікон. Очікуємо на USB, будемо зашивати вікна, але зробили вже заміри вікон, будемо ставити нові вікна. Тут у нас був сторіж, але він пішов якраз у підвальне приміщення, топив, щоб тепло було в нашому пункті, тому він не постраждав. Пункт незламності в нас. Він не закрився, у нас яслі цілі, ясельна група, генератор працює, світло там є і ми працюємо. Там тепло, там затишно, пункт незламності не зламати. 7 прильотів, 3 крупні такі у населеному пункті, прямо у село, і останні за межами населеного пункту. Травмованих, поранених, загиблих, дякувати Господу Богу, немає. Вирішені всі питання, техніка пішла за будівельними матеріалами. Я думаю, що сьогодні ми постараємося ті будівлі, які постраждали по-крупному, щоб ми сьогодні відновили дахи, хоча б щоб не в разі дощової погоди, щоб можна було не загубити стелі і тому подібне в будинках. Дар'я Пасічник, Владислав Киящук, Суспільне новини, Запоріжжя.